А війська ТРО прокачують вміння офіцерів. Там розпочалися навчання для командирів підрозділів. Тренуватимуть їх інструктори, які проходили підготовку в країнах НАТО. Відточуватимуть вміння керувати як оборонним, так і наступальним боєм. Також відпрацьовуватимуть взаємодію між взводами та доводитимуть до автоматизму порядок дій командира. Адже підрозділи територіальної оборони стали повноцінною бойовою одиницею Збройних сил і нині тримають оборону на найважчих ділянках фронту. Зокрема, бійці тероборони вели і ведуть запеклі бої на Бахмутському напрямку. На вчорашню добу вже деякі заявляли путіністи, що здолали Бахмут. Ні. Ні. Бахмут не здоланий. Тому майстерність, наш професіоналізм, уміння зберегти людське життя – це найголовніше, що є на світі. І кожен повинен запам'ятати, що історія дала нам черговий раз можливість здобути незалежність. Цю можливість ми повинні використати. Моє відверте бажання, ще раз повторюю, разом з вами в одному строю здобути перемогу. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.